Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День». Вас, шановні друзі, вітаємо телеглядачів телеканалу «Суспільне Миколаїв», вітаємо радіослухачів Українського радіо «Миколаїв». Сьогодні 27 серпня на студійному годиннику 17 година 15 хвилин. Шановні друзі, про виклики під час місцевих виборів, що відбудуться 25 жовтня 2020 року, говорили учасники експертної дискусії «Місцеві вибори 2020. Що варто знати сьогодні?». У цій дискусії взяли участь народні депутати України, представники Державного реєстру виборців, представники Асоціації органів місцевого самоврядування, експерти. Про це повідомили на сайті Українського кризового медіа-центру. Експерти обговорили ряд питань, зокрема, говорили про щодо підготовки до старту виборчого процесу, що має розпочатися 5 вересня 2020 року. Нагадаю, що 10 серпня ЦВК утворила територіальні виборчі комісії. Загалом подали понад 27 тисяч кандидатур. Проте, які найголовніші виклики та проблемні питання нині є у зв'язку із підготовкою до місцевих виборів? Які нововведення з'явилися під час проведення місцевих виборів за новим виборчим законодавством, а також про те, яким чином передвиборчі технології можуть вплинути на результати виборів. Докладніше про це та інше ми будемо говорити із гостями нашої студії. Сьогодні до студії завітали політологиня Віра Ярошенко. Вітаю вас, Віра Миколаївна. А також експерт із питань виборів Центру соціально-економічних та політичних досліджень і технологій «Перспектива» Михайло Антоненко. Вітаю вас, пане Михайло. На початку нашої програми, шановні друзі, я пропоную послухати коментар експертки швейцарсько-українського проєкту «Підтримка децентралізації в Україні ДЕСПРО» пані Олени Бойко. Пані Олена брала участь в експертній дискусії «Місцеві вибори 2020. Що варто знати сьогодні?». Можемо послухати коментар пані Олени. Вітаємо вас, пані Олено. Доброго дня, вітаю вас. Дякуємо, що ви приєдналися до цієї розмови. Пані Олено, розкажіть, будь ласка, на вашу думку, які нині є найголовніші виклики та проблемні питання в зв'язку із підготовкою до місцевих виборів? Я вважаю, що основним викликом цих місцевих виборів є масштабні зміни виборчого законодавства безпосередньо напередодні початку виборчого процесу. І турборежим, який приймались ці зміни, призвів до того, що є ряд неузгодженостей у виборчому законодавстві. Саме тому наразі ми очікуємо ще додаткові зміни до законодавства, і це законопроект 3971, який вже зареєстрований в Верховній Раді України, і який в першу чергу вносить зміни щодо технічних правок і виправлення неточностей кодексу. Тим не менше, ми маємо бути дуже уважними до нього, тому що є і концептуальні зміни, якими пропонуються зміни і щодо одночасного висування визначення права вибору мандата. Передбачається і зміна переліку документів для реєстрації кандидата, уточнюються вимоги до бюлетня, змінюється принцип встановлення волевиявлення виборців. Вилучаються певні положення щодо формування виборчих округів, це в першу чергу стосується великих міст, понад 2 мільйони. Так само змінюються принципи обмеження щодо вартості агітаційної продукції, уточнюється пріоритетність суб'єктів висування кандидатів партійними організаціями різних рівнів. І очікуємо зміни до самого закону про місцеве самоврядування в Україні. Саме такі масштабні зміни і є основним викликом. Тим не менше, ще одним викликом є зміна адміністративно-територіального устрою, яка дійсно актуальна для завершення реформи децентралізації, яку я, звісно, підтримую. Проте в переддень виборів це стало викликом для самої організації виборів. Ми вже бачили проблемні подання членів територіальних виборчих комісій від районних організацій партії, коли партійні старі організації вже, по суті, є неправомочними для подання, а нові районні осередки партії ще не встигли зареєструватись. І таке питання вже вирішували за допомогою роз'яснень Центральної виборчої комісії. Викликом, звісно, є і сама пропорційна виборча система відкритих списків.
Її зміна з її зміна порогу з 90 тисяч до 10 тисяч виборців призвела до того, що більшість наших громад будуть вибиратися за партійним принципом висування. Проте, відповідно до норм статті 140 Конституції України, яка визначає місцеве самоврядування як право територіальної громади вирішувати питання місцевого значення, це доволі дискусійні зміни. Адже обрання представницького органу за пропорційною системою з урахуванням впровадження чим тим більше імперативного мандата – це, по суті, загроза для реформи місцевого самоврядування і децентралізації. Адже обрані за партійними списками депутати зможуть бути відкликані організацією партії на її розсуд. І тут є конфлікт – обирають люди, а відкликає партія. Отже, депутати в такому разі де-факто будуть підвітні не громаді, а саме ті місцеві організації, яка має право їх відкликати. І на сьогодні я вважаю дуже актуальними це інформаційна політика щодо виборів. Адже виборці не розуміють нюанси виборчої системи, не розуміють спосіб голосування. Це дуже важливо. Також важливо навчальні заходи для членів виборчих комісій. Система пропорційна дуже складна. Кількість роботи, яка буде проведена під час підрахунку голосів, вона є енергозатратною, часозатратною. Але якщо не розумієш процесів, провести її просто буде неможливо. Дуже важливою є місія спостереження за роботою комісії в день голосування підрахунку голосів, встановлення результатів виборів. Ну і звісно, я вважаю, що держава має зробити ці вибори відкритими і прозорими. І, звісно, ми очікуємо зміни. На жаль, виборчий процес, я не можу агітувати за внесення змін саме в виборчому процесі до виборчого законодавства. Але все ж таки вирішувати щось потрібно буде з імперативним мандатом. У нас буде рік імунітету для його застосування, тим не менше питання відкрите і його треба вирішувати. Ряд є інших дуже важливих загроз з точки зору організації виборчого процесу. Ну, наприклад, ми вже бачили, що зміна місця голосування без мотивованої заяви, по суті, вже призвела до того, що у нас є виборчий туризм. Ви знаєте, що є постанова Центральної виборчої комісії про звернення до органів правопорядку стосовно вивчення питання аномальне збільшення кількості виборців потенційних в Одеському районі. Якщо можна говорити про зміну голосування для загальнодержавних виборів, звісно, це треба підтримувати. Але місцеве самоврядування – це під питанням. Потрібно шукати баланс між правами громадянина, правом на активне і пасивне виборче право і правом на місцеве самоврядування. І обов'язково шукати вихід від такого туризму політичного. Також дуже важливо повернути захист протоколів про підрахунок голосів виборців. Ви знаєте, що зараз вони без захисту, без нумерації, вони можуть виготовлятися шляхом друку. А це є теж підставою сумніватися в довірі до таких протоколів. Дуже важливо уточнити принципи формування округів. Новостворені територіальні виборчі комісії є ще новими, вони не знають цієї системи, їм важко зорієнтуватися в нових реаліях, і вони потребують допомоги ЦВК. Також важливо уточнити окремі процедури встановлення результатів виборів. Наприклад, у разі обрання депутатом одночасно в дві ради, ми знаємо, що є така можливість. Законодавець забув прописати алгоритм, який мандат є пріоритетним, адже два мандати представницьких людина не може мати. Ну і звісно, наостанок скажу, що ще одним викликом дійсно є коронавірус COVID-19, який вочевидь змусить вживати окремі безпекові заходи, в тому числі на дільницях. Певно, ЦВК матиме певні заходи і роз'яснення, що ми робимо в ці дні і як убезпечуємось. Проте це не привід скасовувати вибори. Ми маємо припинити спекулювати на цій темі. Справа тим, що підставою скасування місцевих виборів наразі є або надзвичайний, або воєнний стан. І ви розумієте, що такі заходи, ну, сподіваємось, принаймні, не будуть введені. Тому готуємось. Ми вже в поїзді. Зупиняти поїзд неможливо. Нам потрібно просто консолідуватись, зосередитись і працювати на благо країни.
Дякуємо вам, пані Олено. Шановні друзі, ви слухали коментар експертки швейцарсько-українського проєкту «Підтримка децентралізації в Україні ДЕСПРО» пані Олени Бойко. Пані Олена розповіла нам про те, які нині є найважливіші виклики та проблемні питання в зв'язку з підготовкою до місцевих виборів у 2020 році. Пані Олена закцентувала увагу на тому, що процедура зміни виборчої адреси ненадійна. Пане Михайло, чи можете ви з цим погодитися і чому? Вона дуже спрощена, але є термін до 10 вересня це має зробити. І сказати, що це є масово по всій Україні, зокрема в Миколаївському регіоні, неможливо, наскільки я знаю. Це краще можуть прокоментувати, безусловно, працівники Держреєстру виборців, але по тій інформації, що в мене є, то скористалися цим правом кілька тисяч осіб лише. А час спливає, а залишилось не так багато часу, щоб змінити цю адресу. Тому акцент, який зробила колега щодо окремих районів, це, я вважаю, це буде виключеним насправді, ніж правилом по всій Україні. Але проблема є. Дуже спрощена процедура зміни адреси. Щодо того, що нині є брак підготовки та навчання членів комісії, Віра Миколаївна, на вашу думку, яким чином можна це питання вирішити? Ну, яким чином? Ми вже зреагували, оскільки я кандидат політичних наук і в межах громадської організації ми просто поновлюємо свій проєкт, який ми вже апробували раніше, певні там етапи виборчих процесів, школа демократичних лідерів. Для тих людей, які будуть заохочені, можливо, тих активістів політичних партій, які мають делегувати своїх представників у дільничні виборчі комісії, і там саме які і потрібно, щоб вони вже знали, як рахувати, як дотримуватися закону, це дуже важливо. Тому і для кандидатів, можливо. Так що отак ми реагуємо. Те, що сказала колега попередня, я абсолютно з нею погоджуюся. Єдине, що виключене, я би сказала так, що так, освітні програми потрібні. Ну, феномен – це життя, це феномен. І, звичайно, ми все не можемо охопити. Якщо це, скажімо, така складна система, то і фахівцям одночасно складно, можливо, вчасно зреагувати, проаналізувати, не кажучи, що це просто простим громадянам. А вони ж і є джерелом влади, да? Тому розібратися їм буде непросто. Тому я думаю, що тут мають, по-перше, колеги сконсолідуватися і зробити якісь такі, знаєте, спрощення, або це називається така соціалізація академічних знань або законів. Тобто таку або пам'ятку, або от краще малюночки, схеми, як людині коли прийти, як зайти, як проголосувати, як обрати того кандидата у відкритих списках, що це таке, в різноманітних роликах. І я думаю, що ті, хто дійсно будуть зацікавлені сприяти цьому процесу, це можуть бути і громадяни, які би могли вкладатися своїми грошима в ефірні програми, можливо, могли би створення цих роликів. Я думаю, що це була би така загальногромадська така ініціатива, консолідація, було би непогано. Але тут я хочу ще застережити, що, знаєте, коли ми говоримо про багато загроз, вони можуть діяти насупротив. Знаєте, що люди розчаровуються, думати, о, там так все складно, та там все підтасують, та може я не піду. Ви знаєте, що оце такий негативний наслідок. Тобто просвіта – це теж, знаєте, не нашкодь. Тут треба об'єктивно говорити. Тому освіченість потрібна і співпраця з засобами масової інформації, але дуже виважена і професійна. Пане Михайло, чому напередодні виборів можуть з'явитися ще нововведення в виборчому законодавстві? Так вийшло, що кодекс, виборчий кодекс, який було ухвалено лише в лютому цього року, ну, в остаточній редакції, готувався довго, але, на жаль, у минулому році, 19-му, його сильно змінювали. І остання редакція, яка була от у лютому, то дуже змінили правила виборів. Дуже. Таких виборів у нас не було. Кожні вибори змінилась редакція завжди. Тобто виборчий процес в Україні супроводжувався завжди змінами напередодні виборів. Так було, всі привикли до того, але вони були не настільки радикальними, як зараз. І в цій, як колега сказала, турборежимі
було допущено багатих технічних помилок, і концептуальних в тому числі. І зараз їх намагаються виправити, бо часу мало, а це може вплинути на результати, офіційні результати. Проблема в комісіях з підрахунком – це не просто може затягнути результати, а підставити їх під сумнів. Тому і будуть зміни. Але треба вивчати те, що є, намагатися вивчити і зміни, які будуть далі, просто коригувати свої знання для того, щоб їх використовувати. Ну, на жаль, таку маємо ситуацію. А можемо зараз послухати коментар заступника Вознесенського міського голови. Це Денис Хіній. Вітаємо вас, пане Денисе. Доброго дня. Дякуємо, що ви приєдналися до цієї розмови. І хочемо вашу думку почути з приводу того, які нині є найголовніші проблемні питання у зв'язку з підготовкою до виборів у вашому місті. Взагалі-то за останній рік з тими подіями, які відбуваються в країні, люди взагалі зневірились в тому, що через такі демократичні інститути, як вибори, можна якось вплинути на загальний результат. Тому що діюча партія влади, вона прийшла до влади безпосередньо з лозунгами, з тими обіцянками, що все зміниться, що кардинально відбудеться зміна системи, зміна, що буде реальна боротьба з олігархатом, з корупцією, але ми поки глобальних таких змін не бачимо. І відтак дуже важко людей мотивувати взагалі приходити на вибори, брати участь в виборах в якості кандидатів, депутати, така загальна зневіра відчувається. Так, дякуємо вам. Це заступник Вознесенського міського голови Денис Хімій розповів нам про те, які, на його думку, нині є найголовніші виклики та проблемні питання під час підготовки до місцевих виборів, що відбудуться 25 жовтня 2020 року. І один із таких викликів – це, на думку пана Дениса, низька активність громадян. От чому так відбувається, Віра Миколаївна, на вашу думку? Чи можете ви погодитися з тим, що люди зневірені? Так, дякую за запитання, дуже слушне запитання, воно зараз дуже актуальне. І це особливість нашої свідомості. Політична свідомість складається з таких от етапів, знаєте, з тих мотивів, цінностей, і далі реакції людини, потім її дія. І оцей ланцюжок, він, якщо він перериває, якщо практика наштовхується на, а у нас все-таки завищені сподівання, бо люди живуть сьогодні і зараз, їм хочеться змін одразу, звичайно, і тому, коли вони їх не бачать, вони ведуться на ті маніпуляції, на той популізм, коли обіцяють їм те, що вони хочуть, а не те, що реально можна зробити. І ці маніпулятивні технології ми одразу бачимо всі оці роки. Тобто треба вчитися їх розрізняти. І тільки обирати тих людей, які вже дійсно підтвердили своїми діями, вони перевірені, але це вже треба тоді докласти таких певних зусиль. Тому це природа свідомості. Надалі дуже важливо те, що ми маємо ще мати відповідальність перед собою, перед нашим майбутнім і нашими дітьми, тому що якщо ми зараз зневіримося, да, у таку всі разом, то прийдуть ті, які потім знову, відхилення тої демократії в бік абсолютно тоталітаризму або охлократії, яке нам потім буде якоюсь такою непокорою або ж таким покаранням, а просто можуть бути дуже негативні наслідки. Тому ми маємо це, знаєте, як інстинкт самозбереження. Людина має подумати добре і все-таки піти проголосувати, зробити свій вибір і все-таки зробити свій громадянський вчинок. Яким чином передвиборчі технології можуть вплинути на результати цих виборів, пане Михайле? Впливають. Передвиборчі технології впливають завжди. Ми цього не уникнемо, як би не хотіли, бо фахівці, люди, які професійно займаються виборами, вони краще розуміють на це і завжди знайдуть якісь технології, які зможуть вплинути. Ми цього не уникнемо. Тут погоджуюсь з паною Вірою, що немає культури виховання виборців в країні. І це
ну, це впливає на рішення, які потім люди приймають. В розвинутих країнах виборці виховують зі шкільної парти. Є факультативи, які пояснюють, як це робиться, як працює система. У нас також є там загальні предмети, які там держава і право, щось там таке, але саме як працюють вибори, як це впливає на подальшу долю кожного з нас, такої культури немає. І цей ланцюжок переривається вже десь студентські роки, ті, хто йдуть, або працююча молодь, вже взагалі, якщо не, вони не активні, вони в цьому ніяк не участвують, не приймають участі, тому не знають. А технології будуть завжди. Буде завжди маніпуляція або, як це називають, чорний піар, це буде завжди. Буде завжди хибні соціологічні опитування, які будуть видавати за правильні. Будуть завжди підкуп, це також завжди відбувається. Ці технології, вони відрізняються десь сильніше, десь менше, але ми їх не уникнемо, на жаль, ні. Виборці мають просто думати те, що каже колега, включати голову і задуматись, а що буде далі? Я проголосую за це, повірю в це, що буде для мене далі? І якщо вони вирішить, що буде краще, або не будуть знати як, то треба подумати, за кого голосувати. Чи експерти вашого центру політичних досліджень фіксували у Миколаєві передвиборчі маніпуляції чи технології? Кожні вибори, безумовно. Так, а якщо говорити про нинішній передвиборчий період? Про нинішній поки що в публічній площині поки що не було. Скажімо так, процес виборчий ще не пішов, тому все, що роблять майбутні можливі кандидати, ще не підпадає під розряд, що це вже передвиборчі технології. Так, це коло того, але ті люди, які зараз їх використовують, наприклад, там друкують бюлетені, розповсюджують їх там і подають інформацію маніпулятивну. Це є, але можливо вони не дійдуть до виборів і не будуть кандидатами. Тому зараз їх за це немає можливості пожурити. А поки що чорного піару практично не було в кидів таких. Я не рахую телеграм-канали, бо це такий не масовий вплив на свідомість. Безумовно, в Фейсбуці вже є перші приклади, але це теж не масово. Масово буде, коли це буде в друкованому вигляді серед містян, тому що поки що краще у наших умовах в Миколаєві нічого немає, крім друкованої агітпродукції різного з місту. На вашій сторінці у Фейсбуці, я бачила, ви ділилися сьогодні, здається, зразком. Да, дуже цікавий. Так, от як на це людям реагувати? Тобто це в жартівливій формі, так, можна сказати, реклама. От розкажіть про цей приклад. І якщо подібні такі рекламні матеріали з'являться у Миколаєві, щоб люди розуміли, чому їх виготовляють. Поки до 5 вересня, поки не почалась кампанія, все це можливо. І гадаю, що в нас теж щось може з'явитися в цей час. Реклама, це була політична реклама, але антиреклама, безумовно, в кольорах однієї з політичної сили, досить знайомої для всіх. І ставлять під сумнів її щирість і її професіоналізм. Це буде у нас також, я думаю, що це буде в нас. Цікаво тим, що це в жартівливій формі. Коли це одна з технологій, скажімо так, коли суперника або політичну силу принижують саме через сміх, через висміювання її дій або важливості, вагомості її. Наше суспільство, українці, люблять сміятися і люблять всі завжди, коли владу, а це політична сила при владі зараз, коли владу висміюють, ми це підтримуємо, і це знижує її авторитет в очах виборця. І подальші, добрі якісь правильні речі від цієї політичної сили будуть сприйматися через призму
попереднього сміху і ставитись під сумніви, а може це теж бла-бла-бла. Так, і пані Олена Бойко, експертка швейцарсько-українського проєкту «Підтримка децентралізації в Україні ДЕСПРО», на початку програми в коментарі також сказала, що одне з проблемних питань – це пандемія коронавірусу. Віра Миколаївна, яким чином можна подолати? Це проблема світового масштабу, і ми розуміємо, що вона не може не впливати. З одного боку, ми вже трішки якби адаптувалися, да? Дехто принизилися відчуття ризику, не всі ми там дотримуємося тих уже забезпечених заходів, але ж, бо свободу не зупинити, да? Кажуть, її не видно, але це як повітря, якщо її нема, нема чим дихати. Але при тому маємо бути, дійсно, пам'ятати про небезпеку, і те, що от статистика нам повідомляє, збільшення знову, здавалось би, ми розраховували, що влітку високий підйом температури, він буде сприяти зниженню, але поширення є, статистика тут є. Інша справа, що це не зупинить демократичні вибори. Це точно. Інша справа, якось ми маємо це враховувати. Да? Або має бути провітрення, або мають бути змінені, внесені якісь зміни до того, до процедури самих приміщення для голосування. Бо здебільшого радять на це не повітря. Якщо 25 жовтня це ще не буде зима, якщо минуло зиму, то можливо це буде перенесено якимось чином, да, там вигорожено на свіжому повітрі, там, де можуть бути ці рекреації можливими. Тобто оці от заходи, да. Далі вони мають бути посилені з боку, звичайно, правоохоронців, самих громадян, ці застережені пам'ятки. Я думаю, що все-таки воно буде врегульовано. А той страх фобії, ну, це природні явища. Людина, інстинкт самозбереження вимушує її боятися. І, звичайно, частина людей може просто не прийти ще через цю причину. Тут є певна засторога. Дякую, Віра Миколаївна. Шановні друзі, у цій програмі гості студії політолог Віра Ярошенко та експерти з питань виборів Михайло Антоненко розповідали нам про те, яким чином, на їхню думку, можна подолати найголовніші виклики та вирішити найважливіші проблеми, що виникли нині у зв'язку з підготовкою до місцевих виборів, що відбудеться 25 жовтня 2020 року. Також говорили про те, які нововведення з'явилися під час проведення виборів за новим виборчим законодавством. Час програми добіг кінця. Дякуємо за увагу. Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День».